В інтернеті з початку 2020 року в різних джерелах поширюється інформація про те, що зі всіх коштів, отриманих на особисту картку, потрібно буде платити податок. В цьому відео розберемо як теоретичну, так і практичну частину цієї ситуації. Саме тому, щоб бути в курсі, додивись відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги індивідуальним клієнтам, а також бізнесу. Якщо тобі потрібно отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підписуйся на мій канал та став дзвіночок. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги, контакти для запиту зі зверненням до мене є тут на відео. З самого початку відео ми розберемо цю всю ситуацію з теоретичної точки зору і з посиланням на законодавство. В кінці відео ми розберемося саме з практичної точки зору, яка по суті є і вирішальною в цій ситуації. Обов'язково додивіться до кінця. В Податковому кодексі є розділ 4, який регулює податок на дохід фізичних осіб. У статті 163 Податкового кодексу України пише, що податок платиться з загальної суми оподаткованого доходу. Стаття 164, тобто наступна, дає визначення, що таке загальний оподаткований дохід. Визначення пояснює, що загальний оподаткований дохід – це будь-який дохід, виплачений чи отриманий фізичною особою і який вона задекларувала. Теоретично, з всіх цих статей можна зробити висновок, що якщо вам хтось скидає кошти на карточку, ви їх отримали, то це, по суті, загальний оподаткований вами дохід. Але оскільки ви його не декларуєте офіційно, відповідно, тому і не платите податки. Ставка на цей дохід, про який ми обговорюємо, становить 18% податку на дохід фізичної особи та 1,5% військового збору. До речі, на моєму каналі є відео, в якому я розказав про всі податки, що є в Україні. Я їх там розібрав в загальному. Якщо тобі актуально дізнатися і про інші податки, обов'язково переглянь те відео. Так от, власне, ми вже з вами дізналися, що є, по суті, отриманий вами будь-який дохід, який ви не задекларували. Чому тоді ви маєте з нього платити податок, якщо ви його не декларуєте? Все це пояснюється тим, що нібито Національний банк України зняв банківську таємницю. Насправді це теж не зовсім так, банківська таємниця залишилася, оскільки вона передбачена законом про банківську діяльність. Щоб зняти банківську таємницю, потрібно відповідно внести зміни в закон. Те, що зробив Національний банк, це для деяких правоохоронних органів він спростив можливість отримати власне інформацію про доходи осіб, які переслідують ці правоохоронні органи. І в переліку цих органів податкової немає. Це означає, що в спрощеному порядку порушити банківську таємницю просто так щодо будь-якої особи податкова не може. Автоматично, само собою, податкова теж не знає про всі ваші доходи по карточці. Податкова справді може звернутися із запитом в банк і дізнатися, чи є у вас якісь відкриті рахунки. Але це буде лише інформація про те, що чи є рахунок, чи немає. Самої розшифровки і руху коштів по цьому рахунку по такому запиту не надається. Податкова може отримати лише інформацію про рух коштів по вашому рахунку на підставі рішення суду. Очевидно, щоб отримати це рішення суду, потрібно мати конкретну мотивацію, на якій підставі їм це потрібно, а саме податківцям. Таким чином, що в нас виходить? У Податковому кодексі в теоретичній частині є податок на дохід, який дійсно треба платити. Але оскільки його ніхто не декларує, тому і ніхто не платить. По факту податкова і не може це перевірити, тому що вони не мають доступу до банківської таємниці і не можуть перевірити рух ваших коштів. Можуть це зробити лише за рішенням суду, а це складна процедура і по кожній фізичній особі в Україні очевидно, що це отримуватися не буде. Це можуть бути лише одиничні випадки. Проте тут є ще також такий один нюанс, а саме фінансовий моніторинг банків. Банки зобов'язані проводити фінансовий моніторинг і в разі, якщо в банків є підозри, що ви або ухиляєтесь від сплати податків, або відмиваєте кошти, то тоді вони можуть звернутися в правоохоронні органи, зокрема в податкову, і вияснити, чи це офіційно отримані кошти. До речі, більш детальніше про фінансовий моніторинг я вже зняв окреме відео. Запрошую вас його переглянути для того, щоб бути в курсі про цю тему. Якщо вам потрібні оплатні юридичні послуги чи консультації, завжди буду радий допомогти. Контакти для звернення до мене є тут на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть мені їх в коментарі. Ставте цьому відео лайк, поділіться цим відео зі своїми друзями, а також поділіться цим каналом зі своїми друзями. Обов'язково підпишіться на цей канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео. Крім того, перегляньте і інші відео, що є на моєму каналі, а там вже багато цікавого. Побачимось в наступному відео.